Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом! В США компанія Northrop Grumman та повітряні сили США провели першу демонстрацію свого нового бомбардувальника b 21 Raider, який має замінити b 52 b 1 та b 2 та стати основою стратегічної авіації США на десятиріччя вперед. Подія відбулася сьогодні 3 грудня на US Air Force Plant 42, авіаційному заводі Міноборони США у Каліфорнії. Під час заходу сам b 21 Raider був продемонстрований, якщо бути відвертим, не повністю лише з одного ракурсу. Всі наявні фото та відео демонструють машину лише. Лише у фронтальній проекції, а офіційна інформація лише обмежується загальним описом можливостей без оголошення тактико-технічних характеристик. При цьому у США B-21 Raider називають машиною шостого покоління та найдовершенішим літаком у світі з коли-небудь створених. Чому у США не жалкують таких епітетів? Спробуємо розібратися. Якщо швидко глянути на зображення літака, то вся ця інформаційна кампанія, яка почалася ще у 2015 році, з анонсу розробки нового бомбардувальника під час Супербоул. Реклама під час цієї фінальної гри у професійному американському футболі є найдорожчою у світі. Виглядає дещо незрозумілою. Фактично був продемонстрований літак, зроблений з аеродинамічною формою літаюче крило, доволі схожий на Б-2, який піднявся в небо у 1989 році. Так, це літак Stealth, бомбардувальник, але немає відчуття футуризму, який справляв Б2 Ф 117 або СР 71 Blackbird. Але все звісно ховається у деталях, які відрізняють Б 21 Raider. рейдер. Якщо порівнювати його з Б2, то наприклад стає добре видно цілий ряд речей, які дозволяють зрозуміти різницю між літаками, між якими понад 30 років. Б 21 Raider рейдер менший, приблизно у півтора раза за B-2. У його фюзеляжі значно менше стиків панелей, що говорить про використання у фюзеляжі значно більших за розміром елементів, а це вже новий рівень технології авіабудування. Окрім того, менше стиків, менша радіолокаційна помітність. На посилену роботу у цьому напрямі активно вказують і нові повітрозабірники, які тепер взагалі не виходять за межі основної проекції. Попри менші розміри, b 21 Raider виглядає товщим за b 2 що говорить про можливо більший коефіцієнт корисного навантаження, ніж можливо було очікувати, якщо використати пропорційний метод відносно B2. Наразі орієнтовний показник корисного навантаження машини оцінений у 30 тисяч фунтів. Близько 13,5 тонн, у Б – 40 тисяч фунтів, близько 18 тонн. Але справа в тому, що Б 21 рейдер можливо взагалі не створювався для людей. Під час розробки цього літака головною вимогою до нього була можливість виконання завдань у безпілотному режимі, тобто створення опціонально пілотованого літака. І можливо, що реалізація цієї концепції у b 21 Raider полягає у тому, що вже людина є опцією, а основний режим безпілотний. Тобто B-21 Raider – це БПЛА, який може, якщо буде сильно необхідно, пілотуватися людиною, а не бомбардувальник, який може працювати у режимі БПЛА. Саме тому значну частину інновацій у ньому неможливо розглядіти на фото. Як вже заявили у Northrop Grumman, b 21 Raider – це літак шостого покоління. Цифрова машина побудована за відкритою архітектурою. У абсолютному розумінні цього слова, якщо в минулі покоління машин модернізувалися поетапно, отримуючи оновлення, блок, що означало перероблення машини, то b 21 може отримувати оновлення постійно. Нові технології, нове обладнання, нове програмне забезпечення може без перешкод інтегруватися до літака, змінюватись, вилучатись Даватись, і все це без будь-якої програми модернізації, умовно, як з комп'ютером, до якого можливо під'єднати новий монітор, замінити процесор, додати оперативну пам'ять, встановити програми. Все це робить Б 21 як підкреслив під час презентації міністр оборони США Лой Достін, багатофункціональним літаком з високим рівнем адаптації, який має широкі можливості розвідки, огляду, управління боєм та далекобійних ударних можливостей. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.